Всім вітання на календарі 4 березня понеділок, а по понеділках ми вже традиційно зустрічаємося в студії «Ранку вдома» з соціальним психологом і психотерапевтом Антоном Семеновим. Сьогодні поговоримо про те, як правильно, Костя, слухати. О, це дуже важливо. Виявляється, це не так просто, як здається. Так. Особливо, коли йдеться про якийсь травматичний досвід. А його зараз багато у всіх українців. Доброго ранку! Доброго ранку! Досить цікава тема про те, як треба слухати. Зараз дуже багато різних емоцій українці переживають. Якийсь такий неймовірний вир в нас бушує, я не знаю, і блискавка, і вулкани вивергаються. І ми це все накоплюємо собі, і хочеться іноді висловитися. А от людині хочеться виговоритися, а її слухають отак. Або навпаки перебивають і кажуть, та що ти мені розповідаєш? І взагалі, як на мене, ну от я не люблю, щоб мене перебивали, але сама пречудово перебиваю. Ти професіонал в цьому. Просто майстер 5-го левелу. Дякую. Стараюся, Костя, стараюся. То будемо говорити про те, що потрібно обов'язково підтримувати психологічно одне одного. І, звичайно, дуже важливо слухати правильно, як це правильно робити. Ну, по-перше, треба розуміти, навіщо ви слухаєте. Треба розуміти, що джерело цієї внутрішньої напруги – це неосмислений досвід. Твоя напруга, ти відчуваєш? Давай вислухаємо людину. Так, звичайно. Ми зараз про це саме і говоримо. Неосмислений досвід створює цю напругу усередині, яка створює ці складнощі. І тут дуже важливо, принципово важливо, кожен психолог вам про це скаже, що дуже важливо почати, що осмислення досвіду починається з того, щоб його висловити. Поділитися їм з кимось. Обов'язково, щоб була інша людина, якій ти це в перший раз проговориш. До цього воно крутиться в голові, але воно не інтегрується. Тобто те, що ми називаємо стадії заперечення, стадії ігнорування, хтось говорить думки по колу. Оці процеси йдуть, коли ви ще не висловили це комусь. От починається процес інтеграції з того, що з кимось можна поділитися. Але, звісно, особливо зараз, це важко. І ми перше, на що звертаємо увагу, що треба прийняти той факт, що слухати стало важко. А як рецепт ми говоримо, ставтеся до цього як до роботи. Що вислухати – це складне завдання. Дуже складне. Це робота. Так. І, звісно, якщо ви не готові роботати, то не пропонуйте, що ви будете слухати когось. Тоді, звісно, починаються перебивання, а ти про мене давай поговоримо, а взагалі мені це не цікаво. Ми слухаємо не тому, що цікаво. Ми слухаємо не тому, що це легко, не тому, що хочемо навіть засвоїти, узнати якусь інформацію чи чужий досвід. Ні, щоб полегшити людину. Ми слухаємо, щоб допомогти. Щоб людина змогла проговорити, щоб вона, у неї було відчуття, що її почули. От засвоєння досвіду починається з того, що хтось прийняв твій досвід. Ти проговорив, а люди не перебігли, не убіжали, не знецінили, а сказали «Вау». Антоне, ви знаєте, зараз дуже багато ті, хто пережили страшні ситуації на полі бою чи близьких, якісь трагедії. І коли вони висловлюються, розповідають, що вони відчули, дуже багато хто каже, нащо ви знову піднімаєте цю тему, нащо ви ворушите оту болючу, болючу цю точку якусь, я не знаю, як правильно сказати. Да? Але ж ми всі розуміємо, правильно, коли людина якомога більше говорить про це, їй легше стає, вона це вже все проживає і відпускає. Вони починається процес інтеграції. Він може бути тривати довгий звичайно, час, але звичайно. Він має початися колись. Тобто, коли ви слухаєте, треба розуміти, ви слухаєте не для себе. А для людини. Мабуть, в окремих бесідах це може бути. Але от дослухати, люди, коли вони
говорять такі речі, типу, навіщо ви підіймаєте ці теми? Людина підіймає, тому що їй це потрібно. Правильно, не тобі, правильно. Не тобі. Ні, так це ви... Якщо ти готовий допомогти і можеш ставитися до цього як до роботи, можеш виділити на це ресурс власної уваги. Тобто, якщо ми робимо це як допомогу, це інше ставлення. Ну, і тоді виходить. А це ж має бути... Я вже перебуваю, вибач. А це має бути емпатійна людина, яка має слухати, чи ні? Емпатійна маєш бути людина, правильно? Ну, вона людина, яка розповідає, вона ж хоче, щоб та людина пережила з нею ті ж самі емоції, чи ні? Вона хоче, щоб вона зрозуміла, що я передаю. А вона не може це пережити. Ну, звичайно. Сама людина не може пережити. Просто зрозуміти. І у нас є такий прийом, чарівне питання, одне із трьох, які є от в такому посібнику «Поговори зі мною», він про те, як правильно вислухати насправді. От базова допомога. І він такий, чи правильно я розумію, що? І ми проговорюємо, що ми зрозуміли. І коли людина розуміє, що ви правильно її зрозуміли, от це відчуття прийняття у неї стає. І вона така, вау. А люди мене послухали, вислухали. Ми ж зараз більше говоримо про таке свідоме розуміння цього питання як слухання, так? Так. Це такий свідомий доволі підхід, бо... Обов'язково. Я дуже часто помічаю і сам в спілкуванні, коли дві людини спілкуються, в них бесіда, а це не бесіда, а два діалоги. Вони, у того йде якась розмова, два монологи, я неправильно висловився. Один щось розповідає, один одного не чують, і паралельно просто йдуть два монологи. В таких випадках один має бути слухач. Я правильно зрозумів, що людина має поділитися ось цим досвідом, про який ви казали, а інша людина має... Це навіть не досвід, мені здається, виговоритися. Просто виговоритися. Ну, ось ми і говоримо про те, як слухати, а не перебивати, на прикладі мене, Іринки та Антона. І я правильно розумію, людина хоче поділитися, і я маю бути свідомим слухачем, не перебивати, вникати так. В суть питання, якісь додаткові запитання давати, так, щоб людина розкрилася. Іноді прямо треба поділитися. Давай спочатку я тебе почую, от там 10 хвилин. Тому що більше не зможу, наприклад. Да? Це ж робота, це ж ресурс. А потім ти мене почуєш. От як... І тоді розмова буде конструктивна. От як можна саме допомогти тій людині, яка постає в ролі слухача? Бо цій людині найважче буде. Навіть якщо в неї є те щось розказати, вона дуже хоче, що і як їй допомогти, щоб вона мала той ресурс, аби вислухати людину. От про що треба пам'ятати, що треба знати? Ну, ми про це вже от трошки сказали, що треба до цього ставитися правильно. Як до роботи, тобто ставитися так? Як до роботи. Слухати, розуміючи, що ви допомагаєте, це є цінність в цій роботі. Ви допомагаєте цієї людині, не собі, цієї людини. І ви витрачаєте ресурс, і ви це визнаєте. Дуже важливо. Люди думають, що вислухати – це якби не мішки вантажу. Звичайно. Ось. Але насправді це найважча робота в світі. І, ну, вибачте, я так вважаю. Да. Да, ось. І найважливіше. Тому що все інше люди можуть самі зробити. А бути почутим їм потрібна інша людина, яка впорається. Як допомогти слухачеві? Підготуватися до цієї, я не знаю, слухацької діяльності? Як в будь-якій роботі, треба мати певну майстерність. А певна майстерність завжди опирається на якісь там принципи, закономірності, вміння. Угу. І базові штуки ми зібрали. Ми витратили майже рік на цю роботу. Як українці справляються з цим складним завданням, ми не знали. Ми опитували, досліджували, слухали, як це відбувається, і знайшли три чарівні фрази, так. На які можна спиратися, так. І точно виходить. Вони гарантовано... Чи почуємо ми їх сьогодні? Перше – це питання «як ви зараз?». Так. Не просто «як ви», «ти як?», саме зараз. А «як ви зараз?». Да. Це відразу дає людині сказати про те, що для неї важливо прямо тут і зараз. І вона починає говорити. Так. Потім дуже важливо
дати відчуття, що ми почули, що ми зрозуміли. І тому ми от питаємо. Якусь зворотню реакцію, так? Чи правильно я зрозумію? Чи правильно я розумію, що тобі було важко, що ти перевантажений, що тобі важко про це згадувати, що це було там вражаюче. Або радісно, все що завгодно, будь-який досвід можна проговорити. Якщо помилилися, людина вас поправить. А якщо правильно зрозуміли, фух, вона почута. У неї є оце відчуття. І третє, коли ми переходимо на стадію осмислення, завжди важлива оцінка ситуації. І люди вимагають від слухачів часто, але треба, щоб людина сама це зробила. І тому третє чарівне питання, а що це для тебе означає? Угу. Ага. От, коли вже напруга висловлювання вийшла, коли людина відчула, що вона почута, їй треба про це подумати. І коли ми питаємо, а що це для тебе означає, вона починає інтегрувати досвід. Три питання. Є. Вони, до речі, є ось тут в цьому посібнику. Так. Весь посібник про ці три питання насправді. Зрозуміло, дякуємо вам. Дякуємо. І, до речі, посібники можна безкоштовно. Можливо, буде завантажити. Ні, вони зараз вже є. Можна замовляти друковані варіанти. Це теж безкоштовно. А в електронному варіанті? Можна завантажувати. Зазвичай люди спочатку з нашого сайту завантажують електронний варіант, бачать, наскільки це доступно, чітко, конкретно. Угу. І замовляють друковані варіанти. Завдяки донатам ми друкуємо, і це безкоштовно для користувачів. Чудово. Дякую вам. Ви все почули, тож майте на увазі. Правильно? Так. Дуже важливо слухати і чути один одного. А часом варто просто послухати музику. Що зараз ми і будемо робити?